Команда обговорює, як покращити якість обкотишів. Спочатку молоді фахівці вивчали досвід американських та бразильських колег, а у себе на північному комбінаті проводили лабораторні дослідження. Ми вирішили замінити зв'язуюче вещество. На даний момент ми використовуємо бентоніт. Ми знайшли італійський органічний полімер на основі целлюлози. Благодаря нашому проєкту ми зможемо повисити прочність окатиша і повисити состав железа на процент. Саме команда Ірини після захисту проєктів стала переможцем і отримала подарунок – ноутбуки. Усього ж до фіналу на північному комбінаті дійшли 5 команд проєкту «Молоді лідери Метінвесту». В четвертому сезоні наша команда участвувала також в даному проєкті. Це мені дало достатньо хороший толчок вперед, ну, по кар'єрній лестниці. Я в настоящее час стою в кадровому резерві на головного горняка комбінату. Олександр цьогоріч був координатором проєкту. Головна мета програми «Молоді лідери Метінвесту» – пошук перспективних та амбіційних спеціалістів та їх постійний розвиток. Для ребят, во-первых, это победа. Во-вторых, это командная работа. В-третьих, это показать себя. В-четвертых, это то, чтобы мы увидели их. Для нас что это дает? Это наш будущий кадровый резерв. Основная цель всех проектов направленная на поиск операционных улучшений, которые готовы генерить новые процессы, улучшать, делать открытия, изобретать. Молоді лідери пропонують та захищають свої ідеї у всіх підрозділах компанії «Метінвест». У Кривому Розі, наприклад, змагалося більше 40 команд. У фінал вийде по одній збірній від кожного з підприємств. Результати їхньої роботи будуть відомі вже у лютому. Юлія Стахальська, Євген Аністрат. Цей день.